на телеканалі «Рудана». З вами знову програма «Постфактум» і я, її ведуча Ірина Зінченко. Вітаю. Сьогодні в полі зору наших журналістів такі теми. Кому дадуть субсидію? Зараз враховуються більш актуальні доходи. По-перше, це за 6 місяців, а по-друге, вони будуть розраховуватися двічі за період дії субсидії. В Україні діють оновлені умови призначення державної допомоги. Новий закон суттєво змінить школу. Якщо ти не склав ЗНО, то ти йдеш в професійно-технічний навчальний заклад. ЗНО після 4-го і 9-го класу. 12-річка. Реформу освіти вже назвали революційною. А чи були дівчатка? Ми перевіряли ці всі дані, вони не відповідають дійсності. Страшилками про криворізький кіднепінг на цьому тижні ділились у чатах схвильовані батьки. Мистецтво чи заборонена історія? Если бы Николай Петрович нарисовал при жизни Сталина такой портрет, то можно было бы оказаться кушать кукурузу за этой же колючей проволокой. Криворізькі художники шукають межу між мистецтвом і пропагандою. Цього року літо в Україні затрималось, температура б'є рекорди далеко за 30 в день, помірно тепло вночі. Та за календарем невпинно наближається осінньо-зимовий сезон. А з ним – неодмінні проблеми з газом по всій країні і з теплом в окремих містах. До таких цього разу цілком вірогідно може долучитися і Кривий Ріг. Принаймні півміста станом на сьогодні не можуть розраховувати на стабільне теплопостачання в новому опалювальному сезоні. У причинах розбиралися наші кореспонденти. Втішна новина про ситуацію на теплоцентралі додала оптимізму городянам на цьому тижні. Півроку котельні цього підприємства були знеструмлені. І лише 19 вересня тривалі перемовини міської влади та Обленерго дали результат. На відпорядковане державі теплогенеруюче підприємство подали струм. Про це стало відомо під час засідання міського штабу з підготовки до зими. Благодаря тим усиллям по погашению задолженности, по рабочим группам, по сотрудникам предприятий, это дало возможность городу сегодня временно закончить переговоры, связанные с подачей напряжения на государственное предприятие Криворізька теплоцентраль. Із того ж дня підприємство почало поступово запускати котельні та випробовувати мережі. Зайнялись прокручуванням основного обладнання. К концу тижня будемо виконувати по першій котельні, це виходить на кресі пробний пуск теплотраси номер 1 і номер 2. На наступній тижні будемо виконувати пробні пуски по остальним котельням. Та попри це, до остаточного вирішення проблем теплоцентралі ще далеко. Проблема державного підприємства, що забезпечує теплом пів Кривого Рогу, на цьому тижні вийшла за межі міста. З парламентської трибуни свою стурбованість висловив нардеп Костянтин Павлов. Відкритим залишається питання забезпечення газом. Для виведення з кризової ситуації держпідприємства керівництвом Кривого Рогу розроблені та направлені до Києва зміни до державно-законодавчої бази. Підготовлений пакет документів переданий до Кабміну України. Вкрай важливо внести ці поправки до початку опалювального сезону. Залишитись без тепла – така загроза нині реальна для понад 2000 житлових будинків, 22 лікарень, 1,5 сотні закладів освіти і частини Нацгвардії 3011. Це споживачі теплоцентралі. Водночас комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» технічно до зими готове. Але у міста немає технічних можливостей зробити перепідключення об'єктів житлового фонду та соціальної сфери, які живляться від мереж теплоцентралі, до інших джерел теплопостачання. Тому від імені своїх колег, депутатів Кривого Рогу, від імені жителів промислового центру країни вимагаємо від органів державної влади негайно вжити заходів щодо відновлення стабільної роботи теплоцентралі, для того, щоб в домівках криворіжців було тепло. Нардеп підкреслив, у кризовій ситуації непродуманим кроком Києва було рішення приватизувати теплоцентраль. На підприємстві, підпорядкованому фонду держмайна, вже 5 разів змінювали керівники. Жоден з них не був узгоджений з керівництвом міста. Крім того, на початок квітня господарським судом Дніпропетровської області відкрито провадження у справі про банкрутство Криворіжтеплоцентралі. Позов на банкрутство подала дочірня компанія державного підприємства НАК «Нафтогаз України». Колеги, зрозумійте суть. В даному випадку держава судиться з державним підприємством. Найближчий опалювальний сезон обіцяє бути непростим і для тепловиків та споживачів, і для місцевої влади. Фактично, сьогодні всю відповідальність за початок отопительного сезону, незалежно від державного і комунального підприємства, сьогодні возложена реально на міста. При том, что необходимо понимать, что на сегодняшний день порядка 260 миллионов гривен на сегодняшний день не профинансированы субсидии. Это обязательство государственного бюджета. Всеволод Прокоф'єв, Віта Лавріненко, Артемій Мельник. Постфактум.
Субсидія – державна допомога, яка роками була порятунком для мільйонів українців. Надто тепер, коли тарифи переросли будь-які розумні позначки. Той, хто не має гідного достатку, і нині сподівається на підтримку держави. Проте нові рішення уряду для багатьох українців ускладнять отримання субсидії. Тетяна Васильєва продовжить тему. Більше половини домогосподарств у Кривому Розі отримують субсидії, а це близько 120 тисяч сімей. За розрахунками, в опалювальний сезон приєднається ще понад 20 тисяч родин. Але останні зміни у правилах призначення субсидій можуть вплинути на кількість отримувачів цієї державної допомоги. Головне нововведення Кабміну стосовно призначення субсидії вдарить по боржниках. Якщо родина має заборгованість за житлово-комунальні послуги у сумі понад 20 неподаткованих доходів громадян, це 340 гривень. Субсидія на наступний період не призначається. Вони мають вирішити питання або погашення повністю заборгованості, але, як показує практика, це люди, у яких вона дуже велика, їм необхідно вирішити питання заключенням договору на її реструктуризацію. Ця норма набула чинності 19 серпня. Під її дію підпадають як громадяни, що вперше звертатимуться по субсидію, так і ті, кому її перепризначатимуть у наступному році. Субсидія в автоматичному режимі поновлювалась з 1 травня, тож до серпневих змін боржникам-отримувачам субсидії давалось 2 місяці на вирішення проблем. Хто не встиг, має знову збирати пакет документів – заява, декларація, довідка про погашення боргів або договір про їх реструктуризацію. Управління праці та соцзахисту від комунальних підприємств отримали списки людей, які мають заборгованість. І всі громадян вони оповіщували різними способами, яким було доступно, скажімо так. Це були листи, це були запрошення, це були особисті звернення, це були телефонні дзвінки. Відтепер при призначенні житлової субсидії враховуються доходи не за 4, а за 2 попередні квартали. Зараз враховуються більш актуальні доходи. По-перше, це за 6 місяців, за повні 2 квартали до місяця розрахунку субсидій, а по-друге, вони будуть розраховуватися двічі за період дії субсидій. Один раз це буде на початку неопалювального періоду на 1 травня, з 1 травня, і другий раз це буде з 1 жовтня. Але якщо в одному з кварталів людина отримала суттєву разову премію, яка може вплинути на рішення про призначення державної допомоги, доведеться за місцем роботи брати довідку про цю винагороду і знову йти до управління соцзахисту. А ще Кабмін знизив соціальні норми користування газом. У квартирах, де немає централізованого гарячого водопостачання і газового нагрівача, соцнорма стала меншою на 1,5 кубометри і дорівнює нині 5,4 кубометра. А в помешканнях із газовою колонкою зменшилась на 3,5 куби. Зараз це 10,5 кубометрів. Ймовірно, що не всі споживачі з лічильниками газу впишуться в цю норму. Жорстка економія чи відмова від субсидій на цю послугу – доведеться обирати. А от соціальні норми на електроенергію збільшились. На домогосподарство з газовою колонкою 90 кВт на одну особу, без газового водонагрівача – 120 кВт на одного. Бездоганна щомісячна оплата визначеної частки за соціальними нормами – основна умова надання субсидії. Порушили умову – державна допомога припиняється. Відтак, з нового опалювального сезону субсидія буде доступною здебільшого для пенсіонерів, безробітних та працюючих за мінімальну зарплату. І ця категорія населення більш-менш задоволена станом справ. Звісно, чутливо. Пенсіонерам тяжело. А если бы субсидий не было, я бы не смогла платить за квартплату. Конечно, очень весомая, потому что пенсия небольшая и я одинокая, в смысле умер муж летом. Експерти зазначають, через змінену урядом нормативну базу субсидії стануть недоступними для майже 20 тисяч криворіжців, які отримували її раніше. Люди із зарплатою вищою за мінімалку хоча б на 1,5 тисячі гривень віддаватимуть за комірне приблизно третину доходу. І залишка сімейного бюджету вистачатиме лише на харчі за нинішніми цінами. Таких громадян в країні чимало. Проте надія вмирає останньою, і спеціаліст дає путівник для тих, хто вперше звертатиметься по державну допомогу. Хочу наголосити, що документів всього 2. Це заява про призначення субсидії, декларація про доходи і витрати осіб, які звертаються за призначенням субсидії. Їх можна отримати, саме ці 2 документи, звернувшись безпосередньо до управління праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації, або роздрукувавши сайту «Новакома», або сайт з порталу Криворізького ресурсного центру. Заяву і декларацію можна подати особисто, звернувшись до управління, надіслати поштою, що зручно, заповнити в електронному вигляді на сайті Міністерства соціальної політики або на порталі державних послуг. Тетяна Васильєва, Артемій Мельник, Олексій Правицький, «Постфактум».
Слово за президентом. Верховна Рада у другому читанні ухвалила новий закон про освіту. Якщо Петро Порошенко підпише документ, з 1 вересня 2018-го діти вчитимуться 12 років. І це не єдина зміна. Що чекає школярів, педагогів і батьків, розкаже Дар'я Ворона. 12 років навчання, які діляться на три етапи. Перший, четвертий клас – молодша школа, з 5 по 9 – базова середня, названа гімназією, і профільна – 10-й, 12-й класи. Якщо нині ЗНО складають випускники, то за новим законом тестування запровадять після 4 і 9 класів. Якщо ти склав ЗНО на певний бал, то ти маєш право, маєш можливість отримувати загальну середню освіту в 10-му, 11-му, 12-му класі академічного ліцея, який ще вважається школою, власне кажучи. А якщо ти не склав ЗНО, то ти йдеш в професійно-технічний навчальний заклад. Про ЗНО. Воно також буде після 4 класу. Говориться, що це ДПА, воно буде більше як моніторинг знань учнів. Тобто всі в 5 клас перейдуть. Молодша, середня і профільна школи навіть жити мають окремо. Для кожної ланки – своя будівля. І добре, якщо нині школа має кілька споруд. А як ні? Як будуть роз'їжджатись, поки не знає ніхто. У селах інший головний біль – опорні школи. В сільських школах роблять опорні школи. А це до 40 кілометрів йде від одного села до другого, чоловік має приїхати, тобто дитина. Скажіть, вони що, повинні проводити своє учення в автобусах, тому що при наших дорогах це 2 години їзди. К сожалению, на сьогоднішній момент ми чітко розуміємо, що школьні автобуси на сьогоднішній момент не покупаються. Учитель самотужки може створювати навчальні програми, самостійно обирати, коли і де підвищувати кваліфікацію. Якщо це зроблено успішно, учитель отримує надбавку до зарплатні. І загалом, аби професія педагога була престижною, їм планують платити більше. Ми вже декілька років відчуваємо недофінансування загальної середньої освіти з боку держави. І якщо на початок цього календарного року, цього бюджетного року, нас було недофінансовано саме на заробітну плату вчителям шкіл 34 мільйони, а потім ще було анонсовано підвищення заробітної плати вчителям на 2 тарифних розряди, і це теж не було закладено в субвенцію. Молодших школярів позбавляють безкоштовного харчування. Таке лише для дітей пільгових категорій. Велика ставка робиться на інклюзивну освіту. Учасниками навчального процесу називають і асистентів дітей з особливими потребами. А про пандуси і ліфти в школах мова не йде. Ліквідовано перевірки від управлінь освіти і науки. Це ж чудово, подумали всі, а в наступному рядку закону читаємо. Буде проводитись інституційний аудит. Це планова перевірка задля контролю якості освіти. Для цього створюється спеціальний орган – Держслужба якості освіти. Новый подход, это новая система, к ней будет привыкать не только ученик, к ней привыкает и учитель, и родители. И учителям порой очень сложно, потому что много лет они все равно работали по другой системе. И наша образовательная вот сейчас реформа пошла с одной стороны, то есть меняются программы, подходы, методы, а педагогический состав – это люди с огромным опытом работы, но они работали в другом режиме. І ці перелаштування досить глибинні, адже в один предмет об'єднують біологію, фізику, хімію, астрономію та географію. За 2 роки треба вивчити педагога-універсала. Об'єктивно така зміна викликає побоювання. А щодо новітніх підходів до навчання, то вони вже впроваджуються без жодних реформаторських приписів. У Кривому Розі маємо заклади педагогічного, математичного, академічного спрямування, вальдорфську школу, і для багатьох із них інтерактивні технології вже стали нормою. С 2007 года мы переехали в новое здание, и, естественно, здесь было все предусмотрено для того, чтобы процесс обучения был полноценным. И мы теперь стараемся, чтобы на каждом уроке дети получали тот объем знаний, который необходим. Но это было интересно, это было не скучно, не стандартно. И поэтому мы продвигаемся вперед, стараемся усовершенствовать наши передовые технологии. Дистанційне, вечірнє, домашнє навчання та екстернатура – новий закон дозволяє усі ці форми. Ключовий принцип нової української школи – дитиноцентризм. Тобто темп навчання, заглибленість у предмет будуть індивідуальні для кожного школяра. Однак і батькам слід пам'ятати кілька простих правил, як зробити навчання безболісним. Если научить ребенка в младших классах учиться, то есть нести ответственность за выполнение своих заданий, да? Понимать, что надо там не накапливать, а в режиме работать, в системе, то есть с определенным, там, в определенное время, когда ты это сделаешь, ты там можешь что-то другое делать. Да? Ты понимаешь, что
ты только контролируешь там свои уроки, но это уже созревает, наверное, к концу начальной школы, и уже с этим багажом ребенок переходит в среднюю школу. І найголовніше, незалежно від реформ і освітніх стандартів, потрібно чути дитину, враховувати її побажання і можливості. Дар'я Ворона, Костянтин Сологуб, Микита Бабенко. Постфактум. Серед тижня місто сколихнула тривожна новина. Шкільними батьківськими чатами розійшлося повідомлення. У 40-й школі, що в Тернах, просто з уроку фізкультури намагалися викрасти двох дітей. Інформацію миттєво підхопили місцеві медіа, та згодом з'ясувалося, такі ж повідомлення ширилися школами Дніпра та Києва. Що це, паніка на порожньому місці чи реальний привід занепокоїтися? У ситуації розбирався Всеволод Прокоф'єв. Три назад, чотири нахилилися. Індивідуальні вправи, командні ігри, активні розваги та, головне, дисципліна. Так, у 40-й школі, що у селищі Веселі Терни, триває урок фізичного виховання. Трохи дивно, але саме до цього закладу другу половину тижня було прикуто найбільше уваги. У батьківських чатах розійшлося повідомлення. МВС буцімто попередив про спробу викрадення дітей. Інфа прийшла до головного розіску по школам. В школі номер 40 Кривого Рога 11 сентября на уроки фізкультури 3 класа двоє неізвісних мужчин на авто і двоє в машині питались украсть дітей. Стадіон та спортивний майданчик 40-ї школи. Саме тут для дітей проводять уроки фізкультури. Якщо роздивитися, поблизу немає жодної великої автодороги чи навіть такого місця, куди б можна було б непомітно під'їхати на машині. Керівників школи інформація про спробу викрадення обурила. Назвали це жовтими чутками. Як кажуть у нас в народі, обмова полова. Вітер її рознесе, але й очі засипле. От так і сталося з нашою школою. По-перше, існує у усіх школах Кривого Рогу пропускний режим. По-друге, уроки фізкультури проводяться тільки з вчителем на вулиці і виходять організовано. І таких випадків у нас ніколи не було, щоб під'їжджали чужі машини. Більш того, кажуть, у понеділок, 11 вересня, коли нібито намагалися викрасти дітей, урока фізкультури в них не було. У учнів початкової школи фізкультура є у вівторок, четвер і п'ятницю. Понеділок уроків фізкультури в початковій школі немає. Ці слова підтвердили у Криворізькому відділі поліції. Дійсно, приобрело масовий характер розпространення всіми соціальними сетями інформації о случаях похищення дітей із учебних заведень во время учебного процесу. Ми перевіряли ці всі дані, вони не відповідають дійсності. У нас в місті таких случаїв не зареєстровано, попиток не зареєстровано. При перевірці учебних заведень непосредственно з управлінням образування міста Кривого Рога встановлено, що ні жалоб, ні заявлень від дітей в адрес адміністрації не поступало. Примітно, що у той самий час батьківськими чатами багатьох великих міст України поширились ті ж самі повідомлення. Вони слово в слово повторювали одне одного, а у Дніпрі навіть і номер школи збігся. Лише з поміткою «Лівий берег». Прямо на уроки фізкультури у 3 класу 40-ї школи «Лєвий берег» була попытка похищення учениць. Молодые люди уговаривали дівчинок йти в машину, но это вовремя заметил учитель фізкультури, і ті скрились. Відомості про спробу викрадення в жодному з міст поліція досі не підтвердила. Правоохоронці додають, мізерний відсоток таких повідомлень має під собою ґрунт. Утім, хвиля занепокоєння піднялася миттєво, і приводи хвилюватися, варто визнати, у батьків були, адже під загрозою безпека власних дітей. Серед тих, хто паніці не піддався, була Христина. Її 5-річний син тільки готується піти до школи. Проте жінка вже навчає його правильної поведінки у потенційно небезпечних ситуаціях. Мы постоянно с самого маленького детства приучали его к тому, чтобы он знал свой адрес, в случае чего он мог его сказать. Рассказывали, кто такие полицейские, кто его сможет защитить и дать ему какую-то помощь. И постоянно рассказываем о том, что нельзя садиться в чужие машины, нежелательно контактировать с людьми, которых ты не знаешь, даже если говорят о том, что вот мама зовет, папа зовет или кто-то из знакомых. Психологи радять, аби дитина краще засвоювала такі настанови, доносити їх потрібно в доступній формі. Начинать рассказывать детям о безопасности нужно с максимально с раннего возраста. С 3-4 лет можно уже начинать. Нужно это как-то иносказательно, допустим, куклами, картинками, какими-то играми показывать, куда можно ходить, куда нельзя, с кем можно разговаривать, с кем нельзя разговаривать. И проигрывать ситуации. Что делать кукле, если ее там хочет забрать какой-то там дядя или бармалей. Для детей постарше, там уже 8 лет где-то так, нужно рассказывать уже конкретные истории с конкретными детьми, можно на примерах.
Зарадити масовим хвилюванням, що спричинені фейковими вкидами, спробують у Криворізькому відділі поліції. Мають на меті створити онлайн-сторінку, де публікуватимуть спростування неправдивих резонансних чуток. І в разі виникнення схожої ситуації, людям радять перш за все звертатися за інформацією до правоохоронців. Всеволод Прокоф'єв, Дар'я Ворона, Яна Богославська, Владислав Талалай та Костянтин Сологуб. Постфактум. У вересні виповнився рік, як волонтерам гуманітарної місії «Чорний тюльпан» заборонили виїзд на окуповану територію. І це після 2 років результативної роботи в непідконтрольних районах. «Чорний тюльпан» із величезним пошуковим досвідом виявився непотрібним у пошуку зниклих безвісти бійців. Віднайти усіх загиблих на сході України протягом 2014-2015 років взявся орган, підпорядкований Міноборони, та відчутних результатів немає. За даними Червоного Хреста, зниклими безвісти досі вважаються більше 1000 людей з обох протиборчих сторін. Наші кореспонденти і волонтери «Чорного тюльпану» знають проблему зсередини, розповідає Вікторія Сімкіна. Гуманітарна місія волонтерів-пошуковців «Чорний тюльпан» в рамках спецпроекту Міністерства оборони «Евакуація 200» працює з вересня 2014 року. За цей час волонтери повернули рідним тіла більш ніж 800 загиблих під час збройного конфлікту на сході України. Точніше кажучи, незважаючи на відсутність офіційного статусу у війні на сході. Це загиблі з обох боків лінії фронту, як військові, так і цивільні. 3 роки триває війна, а кількість зниклих безвісти в 2014-2015 роках вражає. Пояснень тому кілька. Перше – неможливість знайти очевидців. Одні загинули, інші виїхали, хтось боїться повідомляти. Тому через 3 роки виконувати пошукові роботи набагато складніше, ніж по гарячих слідах. Сліди бойов, на которых можно было тогда по-свежему обнаружить, довольно-таки легко. Сейчас они практически заросли, они закопаны окопы, обратно зарыты, все травой поросло. Те крестики, которые были поставлены, они уже обрушились, либо в ходе этих степных пожаров они могли сгореть. Всі пам'ятають, який хаос панував у 2014 році на лінії зіткнення і в тилу. Через це не всі зразки ДНК загиблих було відібрано, що іноді спричиняло повторну ексгумацію. Через напружену воєнну обстановку зразки ДНК не завжди відбиралися належним чином. Не завжди з цієї ж причини їх вдавалося коректно перевести з непідконтрольної території. Не всі родичі загиблих здавали свої зразки ДНК, і дехто через необізнаність. Кілька днів тому з волонтерами зв'язалася мати, яка втратила сина в 14-му. Вона і досі не знала, що треба здавати аналіз ДНК. І скільки ще таких матерів, важко собі уявити. Лише на одному військовому кладовищі цієї війни, Краснопільському, досі залишаються неідентифікованими більше 100 загиблих. К сожалению, но до сих пор у нас каждый орган работает сам по себе. Координирующие органы, которые, как требовало в свое время там, резолюция ПСФ в 2015 году, они посоветовали Украине создать надорган, который бы занимался именно судьбой без вести пропавших, военнопленных, и как раз бы мог бы регулировать этот вопрос. А у нас каждый орган сам по себе, СБУ само по себе, нас полиция само по себе, МОЗ тоже. Поэтому, естественно, такая разобщенность, она, конечно, к хорошему не приводит. З непідконтрольної території волонтери вивезли більше 300 тіл. Більшість з них можна було б ідентифікувати, якби не одне «але». Ввиду того, що у нас ніякого статусу не було, ми просто були добровольці, громадяни, в силу обставин, з яких пустили туди і розрішили такі роботи провести з тієї сторони. А ми виконували цю роботу, розуміли всю груз відповідальності, занося всі факти, які нам вдалося обнаружити. Це місце розположення, GPS-дані, це обставини, це свідчі показання, це що було знайдено при тілі, або вокруг там було розбросано, ну і так далі. Безчисленне множество документів, фотографій. Але, к сожалению, не попадали в рамках уголовного дела. Дальше они были искусственно обезличены, то есть тела поступали в морги, их описывали по новой, чаще всего не принимая во внимание те документы, которые мы передавали вместе с телом. І це сильно затормозило якраз процес ідентифікації. Ця проблема неодноразово піднімалася волонтерами на зустрічах різного рівня та залишається невирішеною досі. Спроби достукатися продовжуються, і рук пошуковці опускати не збираються. Кажуть, зроблять все можливе, аби легалізувати напрацьовану ними базу. Трапляються у практиці волонтерів і зовсім страшні випадки. Це коли матері відмовляються вірити будь-яким доказам, що син загинув. По факту получается следующая ситуация. Их дети опознаны, ДНК совпало, но они просто отказываются верить в страшную правду, и они как бы уже живут параллельной жизнью со своей правдой, и может быть какая-то своеобразная защита психики, я не знаю, срабатывает, но это тяжелые случаи, которые надо отдельно как-то там с помощью психолога, как-то с учетом международного опыта, такие случаи часто бывают, к сожалению.
За даними Міністерства оборони України, близько 500 чоловік досі вважаються зниклими безвісти. Це і цивільні, і військові. За даними Червоного Хреста, цифра зниклих з обох сторін сягає тисячі. Якщо на землях підконтрольних Україні пошукові роботи ведуться, то на непідконтрольній території діяльність волонтерів призупинена. Рівно відтоді, як Міністерство оборони відмовилося від участі в пошукових роботах «Чорного тюльпану». Сталося це рівно рік тому. Про причини відмови волонтери можуть лише здогадуватися. К сожалению, несмотря на то, что мы долго сотрудничали и сделали немалую часть работы, если не сказать больше, то не нашлось времени, к сожалению, лично высказать причину разрыва отношений. Нас уведомили письмом, и то положенный законодательством 30-дневный срок. А все эти 30 дней вынуждены были бригаду держать на парах в зоне АТО, для того, чтобы ждать команды, какой-то координации. Нам в причине указали следующее, дословно, если я не ошибаюсь, это вам огромное спасибо, но у нас в этом году уже есть деньги, поэтому дальше мы способны выполнять эти работы сами. Ефективність такої самостійної роботи покаже час і результат. Але страшна статистика втрат не дозволяє «Чорному тюльпану» згорнути місію остаточно. Люди, во-первых, отдали немаленькую толику себя лично, своего здоровья, может, даже психического здоровья, да, выполняя такую непростую работу. И считаем все-таки за свой долг, своим долгом продолжать это, не останавливаться. Почему? Потому что накоплен колоссальный опыт, накоплено колоссальное знание, знание территории. И поэтому не имеем права опускаться, отходить в сторону. Конечно, может быть так, но и надо по закону. Но, в принципе, мы действуем в рамках законодательства. Мы взяли на себя обязательства, мы продолжаем, вопреки некоторым желаниям, желаниям некоторых, выполнять это и дальше. Волонтери переформатували роботу і працюють зараз лише на підконтрольній Україні території. Діють виключно в рамках чинного законодавства. На нашій стороні роботи також вистачає, просто не завжди є доступ до потрібної території. Відомі локації, які розташовані безпосередньо на нулі, що є небезпечним. Але ситуація під контролем, кажуть пошуковці, і бійці повернуться додому. Шкода лише, що не всі. Вікторія Сімкіна, Костянтин Сологуб, Володимир Нестор. Програма «Постфактум».Закон один для всіх. Це в ідеалі. Закон про декомунізацію різні люди сприймають таки по-різному. Хтось у буквальному сенсі брався за повалення тоталітарного режиму у вигляді пам'ятників. Хтось радів з перемоги демократії в нашій країні, інші ж сперечалися, чи не схожі на вандалізм методи і засоби боротьби з символікою режиму. Шукає свою межу між забороненими зображеннями та мистецтвом і криворізький художник Микола Рябоконь. На початку вересня він був змушений зафарбувати сатиричне панно, де було висміяно про рахунки вождів минулого сторіччя. Разом з митцем на Хиткому шукала баланс Юлія Стахальська. Все подвір'я художника – пам'ятка художньої думки та умілих рук. Починаючи від самих воріт та завершуючи кожною стіною у столітньому будинку його родини. Сьогодні Микола Петрович показує свіжо пофарбовану стіну. Раніше тут був один з експонатів його музею, а тепер зафарбована стіна. На спомин про майже рік роботи. Над панно лишилися лише фотокартки. Так случилось, що от тут кусочок стіни був. Я там около 20 лет находится вот это панно. Называется «Гибель империи» от царя батюшки и до Горбачева. Процесс пошел. Все это сделано с юмором. Вот тут Сталин держит это, у него лозунг «Жить стало лучше, жить стало веселее». И на пальце держит колючую проволоку. Сусіди, які десятиліттями живуть поруч із художником, вважають несправедливим саме ставлення до роботи майстра. Кажуть, їм не заважало зображення. До того ж, воно мало сатиричний зміст. Микола Рябоконь на цих роботах тонко підмітив недоліки в керівництві колишніх вождів. Я йшов вчора з жінкою і кажу, щось мистець придумав, щось закрасив, напевно, обновить цей портрет. А його немає вже місяць чи навіть більше. Зарисували його. Чого так сталося, не знаю. Без історії немає в людей майбутнього. Всі повинні знати історію. Я вважаю, що це була історія. Тут було показано, який був пройдений етап, так би, ну, як би сказати, як би мовити, нашої еволюції, нашого розвитку. Що було? Були царі, були комуністи, було все, був Хрущов, був Горбачов. Це все історія. І це повинні знати діти. Якби на цьому прикладі було показано, що ми пройшли. Та виявилося, що панно на подвір'ї художника таки комусь заважало. Про це кажуть у поліції.
Патрулюючий парк Мершавцева в складі велопатрулю, до нас звернувся чоловік, який зазначив, що у нього багато друзів та родичів зараз знаходиться в зоні антитерористичної операції, що його обурює те, що на одному будинку в центральному міському районі нанесена комуністична символіка, а саме зображені портрети вождів ЦК КПРС. Тобто він сказав, що якщо ми нічого не зробимо, він почне щось робити своїми руками, тобто вчинить якісь радикальні дії. Такі зображення є порушенням Кримінального кодексу України, кажуть правоохоронці. Про це зазначено у статті 436. Але протоколів поліція не складала. Та й притягнення до кримінальної відповідальності в даному випадку неможливе, бо пано було намальовано задовго до прийняття закону про декомунізацію. Більш того, юристи вважають, що закон говорить про символіку та пропаганду, а в даному випадку мова йде про художній твір. Визнають, за буквою закону портрети підпадають під заборону, бо наші законотворці не визначили жодних розмежувань. Здесь он должен рассматриваться как художественный объект, как объект, которому уже там более 20 лет. И самое главное, что там изображено, как тот же самый Сталин с колючей проволокой, намотанной на руку, Хрущев с кукурузой. Я так думаю, что если бы Николай Петрович нарисовал при жизни Сталина такой портрет или во время Хрущева, Хрущева с кукурузой, то можно было бы оказаться кушать кукурузу за этой же колючей проволокой. Факт лишається фактом. Художник Микола Рябоконь був змушений зафарбувати пано. Виручає почуття гумору. Художник та його друзі жартують. Не варто зображувати інших діячів, навіть якщо вони нині у фаворі, бо раптом завтра закони зміняться і доведеться знову витрачати фарбу. Юлія Стахарська, Всеволод Прокоф'єв, Олексій Правицький, Артем Мельник. Постфактум. Так минув в Кривому Розі ще один осінній тиждень. За новинами в своєму місті слідкуйте разом з телеканалом «Рудана». Із понеділка у звичній порі дивіться програму «Цей день». У зручний для вас час криворізькі події доступні для перегляду на нашому сайті rudana.com.ua. З вами була Ірина Зінченко. До нових зустрічей.